8 квітня. Вокзал Краматорська. Сотні людей чекають на евакуаційний потяг. На пероні переважно діти, жінки та літні люди. І вже за кілька хвилин на вокзал прилетить російська ракета. Тоді загинуло понад півсотні людей. Десятки були скалічені. І цей терористичний акт від Російської Федерації був спланованою акцією. Варварська стратегія помсти. За те, що напередодні Генасамблея ООН проголосувала за виключення Росії з Ради з прав людини. А НАТО оголосив про посилення військової допомоги для України. За це росіяни послали на мирних українців ракету із цинічним написом «За дітей». Кінець квітня. До Києва прибуває генсек ООН, аби зустрітися з президентом України та побачити наслідки звірств російської армії на Київщині. В українську столицю Гутерреш приїхав після зустрічі з Путіним у Москві. Тоді генсек заявив, ООН веде переговори з Кремлем щодо евакуації людей з Азовсталі. Та наскільки вони успішні, росіяни демонструють самі. Демонстративно влаштовують черговий теракт. За кілька кілометрів від місця, де перебуває Гутерреш, б'ють ракетою. Ракета влучила у житловий будинок. Одна людина загинула. У Кремлі ці удари назвуть попаданням в електропідстанції на українських залізничних вузлах. А ще у ракетну установку точка У. На думку окупантів, вона виглядає так. Ось істинне ставлення Росії до України, Європи та світу. Так, на обстріл тоді реагує міністр закордонних справ України. Ну, я думаю, що рашисти нічого не бояться, ні засудження світу. Нехай весь світ знає, як воно відбувається. Теракти – давно відомий інструмент Путіна. Саме їх він використовував і в Росії, аби закріпитися у владі. Вибухи в Москві та інших містах – школа у Беслані. Загиблих сотні. Теракти Путін активно застосовує і зараз. Це демонстрація світу зневаги до законів, інструмент шантажу і, звісно, залякування. Тільки то Збройні Сили змусили російську армію зробити жест доброї волі і втекти з острова Зміїного та повернули стратегічно важливий об'єкт у Чорному морі, як кремлівські терористи ракетами вночі підступно вдарили по Сергіївці. Росіяни випустили протикорабельні ракети. Вони призначені для нападу на судна, а їх скинули на житлову дев'ятоповерхівку, дитячий центр реабілітації та базу відпочинку. Ну це терор. Це навіть не війна. Кременчук, Часів Яр, постійні обстріли Харкова та Миколаєва, знищення Донбасу. Кожен приліт ворожої ракети – це теракт. І окупанти чудово розуміють, що роблять, бо це їхня військова стратегія. І відбувається це під задоволений гул простих росіян, які теж прекрасно розуміють, що їхня терористична армія чинить в Україні. Ось і атака на Вінницю не випадково сталася 14 липня. Бо саме в цей день у Гаазі відбулося засідання міністрів юстиції низки країн Заходу. Обговорювали, як притягти до відповідальності винних у воєнних злочинах, скоєних під час російського вторгнення в Україну. Київ закликає перейти від слів до діла та створити спеціальний трибунал для Росії. По суті, це єдина можливість притягнути вище політичне і військове керівництво Російської Федерації до відповідальності саме за вчинення злочину агресії проти України. Росія – це більше, ніж військовий злочинець. Це країна-терорист. Мета таких авіаударів – залякати та деморалізувати українців. Росія має бути офіційно визнана державою терористом. Жодна інша держава світу не являє собою такої терористичної загрози, як Росія. Жодна інша держава світу не дозволяє собі щоденно знищувати крилатими ракетами і реактивною артилерією мирні міста і звичайне людське життя. За кожен український успіх Кремль мстить. Ми виграли Євробачення, росіяни засипали Азовсталь бомбами. Почали успішно застосовувати системи «Хаймерс», рашистські снаряди посипалися на Миколаїв. Та попри все це, попри страшну ціну, яку щодня платить Україна, ми з кожним днем ближче до перемоги. Вікторія Парфенюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».